У Ватикані роз'яснили слова Папи Римського. Директор прес-служби Ватикану Матео Бруні почав виправдовувати останнє інтерв'ю Папи Франциска, де той, нагадаю, порадив Україні мати відвагу підняти білий прапор. Так от, власне, директор фактично прес-служби Ватикану каже, що Папа Римський закликає до припинення вогню та відновлення переговорів, а не до капітуляції України. Послухаємо. Папа вживає термін «білий прапор» і у відповідь використовує запропонований інтерв'юером образ, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки відвазі переговорів. В іншому місці інтерв'ю, говорячи про іншу конфліктну ситуацію, але маючи на увазі будь-яку військову ситуацію, папа чітко заявив: «Переговори ніколи не є капітуляцією». В інтерв'ю, про яке йдеться, інтерв'юер Лоренцо Букелла запитує папу, далі цитата: «В Україні є ті, хто закликає до мужності здатися, показати білий прапор. Але інші кажуть, що це легітимізує найсильніших. Що ви думаєте?» – спитав журналіст, на що Папа Франциск відповідає наступне, далі пряма мова: «Це інтерпретація. Але я вважаю, що сильнішим є той, хто бачить ситуацію, хто думає про людей і хто має відвагу білого прапора, аби вести переговори». Далі, власне, продовжується цитата, і він говорить про те, що сьогодні можна вести переговори за допомогою міжнародних сил. Слово «переговори» – це сміливе слово, каже папа, і, власне, додає, що коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести переговори. Зазначив Папа Римський і продовжив: «Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Ведіть переговори вчасно, шукайте якусь країну для посередництва. Наприклад, у війні в Україні є багато тих, хто хоче бути посередником, зокрема Туреччина, вона пропонувала себе для цього. Ну і інші», продовжує Папа Римський і додає: «Не соромтеся вести переговори, поки не стало гірше». У прес-службі Ватикану наполягають, що слова папи про білий прапор взяті із вислову, запропонованого інтерв'юером. Як би там не було, в Польщі різко відповіли Папі Римському: якщо російський диктатор Володимир Путін виведе свої війська з території України, то потреба в переговорах одразу відпаде. Написав про таке у своєму твіттер-акаунті міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Послухаємо. Як щодо того, щоб для рівноваги заохотити Путіна набратися мужності і вивести свою армію з України? Мир одразу ж настав би без потреби в переговорах. Заява Франциска викликала засудження із боку президента Латвії Едгарса Рінкевічса. Перед злом не можна капітулювати, з ним необхідно боротись до самої перемоги, вважає латвійський лідер. Про це він написав також у своєму твіттер-акаунті. Мій недільний ранок. Не можна капітулювати перед злом. Треба боротися з ним і перемагати його, щоб зло підняло білий прапор і капітулювало. Ну, згідно з тим записом інтерв'ю, як я скажу, до речі, що повинно вийти лише 20 березня, але от зараз фрагменти з'явилися у мережі, понтифік заявив, що найсильніший той, хто, цитую, дивиться на ситуацію, думає про людей і має мужність підняти білий прапор і вести переговори. Також треба пояснити, що і раніше Франциск закликав до дипломатичного врегулювання війни між Україною і Росією. Ці слова сприймались достатньо вороже і навіть обурливо з боку України. Але цього разу Папа Римський фактично вперше закликав Київ здатись. Додам, що українська влада поки жодним чином не коментувала його слова.